жизни. Кабаре «Шик» – реклама достойных вещей для стильных людей. Генеральный партнер открытой украинской лиги КВН «Соки Винни». Спонсор программы КВН «Милагро Аромов». Аромат свежемолотого кофе. Свіжість – ось секрет впевненості в собі. Фадео спрей дає тобі абсолютну свіжість протягом 24 годин. Тому що ніколи не знаєш. Будь впевнена, Фадео спрей – твій заряд свіжості на весь день. Жодна звичайна зубна щітка не може зрівнятися з електрощіткою Spin Brush від Blendamed. Його рівка поєднує обертову та нерухому частини та гарантує бездоганну якість чищення. Всього за 29 гривень. Spin Brush від Blendamed. Телевизоры то, чтобы бомба стерео. С динамической системой звучания воспроизводят мощный и чистый звук, создают эффект присутствия. Бомба стерео от Тошиба. Канал 1+1 та «Шоколад Корона» оголошують конкурс романів та кіносценаріїв «Коронація слова». До участі допускаються твори українською мовою, що раніше не друкувалися. Найкращі романи будуть надруковані видавництвом «Кальварія». Рукописи приймаються до 1 січня 2003 року за адресою 03-142 місто Київ, абонентська скринька 65. Докладніше у газетах «Літературної України», «Українське слово», «Україна молода», «Порадниця». До 5-річчя діяльності Avon в Україні запрошуємо вас взяти участь в акції «З Avon перемагають усі». Дізнайтеся більше у свого консультанта або зателефонуйте до Avon. Ну що? Готовий. Хто перший? ДЛФ. Відчуття висоти. Мене звати Жан-П'єр, я парфумер, я вигадую найкращі у світі аромати. На створення нової колекції Камей мене надихнула парижанка. Я побачив її туманного ранку, прохолодного, як поцілунок роси. Камей Аква. Коли я зустрів її знову, вона була подібна до букета троянди жасмину. Камей Флораль. Її чуттєвість я втілив у теплій композиції ароматів сандала та квітів помаранчі. Камей Орієнт. Есенс де Камей. Аромат краси в краплині парфумів. Младший лейтенант Нитаренко, прибыл для прохождения службы. Спешишь, лейтенант. Спешишь. Україна. Закарпаття. Кінець 40-х років. Жахливі часи. Часи вбивств, зрад та страху. Якщо зробимо точно, а це ти зможеш, то разом покінчимо з цим бункером. Останнім бункером. Останній бункер сьогодні о 21:50 на 1+1. Війна кланів у кримінальній столиці Росії. Повний перерозподіл сфер впливу. Досі антибіотику вдавалося уникати помсти закону і вбивчої заздрості конкурентів. Та й невловимого генія злочинного світу чекає кара. Продовження кримінального телероману «Бандитський Петербург». Крах. Антибіотика. Лев Борисов, Олександр Домагаров і Євген Цидихін. З понеділка по четвер о 20:10. На 1+1. Музикальний конкурс.